Напомню просто ситуацию на Майдане. Люди вышли, первое требование было Захарченко в отставку. Помните? Потом прошло время, второе требование появилось. Кабинет министра в отставку, Азарова в отставку. Потом третье появилось. Давайте конституционную реформу обратно Конституцию вернем. І, в принципі, кожен раз требування увеличились, увеличились, увеличились. Соромно. Просто нагадаємо шановному нардепу. Першою вимогою Майдану було не зливати євроінтеграцію і підписати угоду про асоціацію з ЄС. А от вимога відправити міністра внутрішніх справ Захарченка у відставку з'явилася уже через місяць протестів, наприкінці грудня, після численних побиттів і нападів міліції на пікетувальників. Чи Євгеній Шевченко уже забув про криваві розгони Майдану? Соромно. Введення надзвичайного стану, просто треба завжди розуміти, що це таке. Бо окрім того, що ви зараз сказали, це, наприклад, да, це жорстка цензура, це можуть зайти військові в будь-яку квартиру, в будь-яке приміщення, забрати для потреб держави будь-який транспортний засіб. Соромно. Надзвичайний стан передбачає, що майно можна вилучати тільки у виняткових випадках і на добровільній основі, як і залучати людей до роботи. І військові тут ні до чого. А от те, про що каже пан Герасимов, це уже режим воєнного стану. Як можна так не розбиратися в законах, за правки до яких Герасимов сам голосував? Соромно. Вакцину «Супутник В» російського виробництва купує більше 50 країн світу. Купують як вакцину і купують ліцензію на її виробництво. Чому Україна не розглядає це питання, коли ця вакцина поки що найдешевша в світі і найбезпечніша і простіша в транспортуванні? Соромно. По-перше, ніякі 50 країн не купують російську вакцину. Російські медіа хіба що хизуються, що 50 країн нею цікавляться. По-друге, вакцини від коронавірусу, які пройшли третій етап випробувань, дійсно потребують спеціальної температури для перевезення. А от російська розробка така проста у транспортуванні, якраз тому, що ніхто точно не знає, як вона поводиться. Останнього і головного етапу досліджень «Спутника» не було. Ну і по-третє, нагадуємо депутату, що у нас 7-й рік війна з Росією, і купувати вакцини у окупанта, ну, злегка нелогічно. Соромно. Ми вже бачили прем'єра, який на самокаті уїхав, малював нам гарні слайди, обіцяв 100 тисяч кредитів, 5-7-9 провальних. І що з цього вийшло? Ані кредитів, ані допомоги, ані чого. Соромно. Від старту кредитної програми 5-7-9 банки видали понад 6 тисяч позик на більш ніж 14 мільярдів гривень. Дві третини з цієї суми пішли на рефінанс, тобто на погашення попередніх кредитів. Решта – на капітальні інвестиції і підтримку бізнесу. Дивно, що депутат не помітив стільки позик підприємцям. Соромно. А скажіть мені, будь ласка, хтось в цій країні розуміє, що відбувається з тарифами сьогодні? Хто сьогодні відповідає за тариф на тепло, який з стелі береться? Хто сьогодні відповідає за регулювання ціни на газ? Соромно. А давайте згадаємо, що було, коли тарифи на газ регулював уряд. До 2014 року дефіцит «Нафтогазу» сягнув майже 7% ВВП або 108 мільярдів 600 мільйонів гривень. Усі ці гроші компанії мали покрити з державного бюджету, тобто з податків українців. Зараз для побутових споживачів працює ринок природного газу. Тепер за ціну відповідає попит на газ, його пропозиція і конкуренція між півсотнею компаній на ринку, які його продають. Дивно, що експерт з комуналки і колишній міністр житлово-комунального господарства забув про такий нюанс. Соромно.